Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 381, і завдання у нас наступне. Серед рівностей знайди правильні. І нам дано 4 приклади, 4 рівності. Давайте розглянемо перший приклад. 6 квадратів плюс 8 квадратів дорівнює 10 квадратів. Треба перевірити, чи це так. Давайте запишемо, так, тут ми будемо в цьому писати відповідь, а тут зробимо перший крок, це запишемо ліву частину рівняння, це 6 в квадраті плюс 8 в квадраті дорівнює. Давайте обчислимо цей вираз. І так, 6 в квадраті, це означає 6 помножено на 6, плюс, а 8 в квадраті, це 8 помножити на 8, дорівнює. 6 на 6, це 36, плюс, а 8 на 8, 64. 36 плюс 64, це буде 100. Є. Так, друга дія, да, другий крок. Давайте порахуємо 10, скільки буде 10 в квадраті. 10 в квадраті – це 10 помножити на 10, дорівнює. 10 на 10 – це 100. Таким чином, давайте запишемо, що ліва частина у нас дорівнює 100, права частина у нас дорівнює 100. Так, тут рівність правильна, 100 дорівнює 100, то і запишемо, що рівність правильна. Так. Давайте перейдемо тепер до розгляду другого прикладу. 3 в квадраті плюс 4 в квадраті дорівнює 7 в квадраті. І так, перша дія. Перший крок. Давайте порахуємо, скільки буде дорівнювати ліва частина цього рівняння. Тобто 3 в квадраті плюс 4 в квадраті дорівнює. 3 в квадраті, чи 3 в другій степені, це 3 на 3 помножити, плюс 4 в квадраті, чи 4 в другій степені, ще кажуть, це 4 помножити на 4, дорівнює. 3 на 3 – це буде 9, плюс 4 на 4 – це буде 16. 9 плюс 16 – це буде 25. Так, другий крок. Давайте порахуємо праву частину цього рівняння – 7 в квадраті. 7 в квадраті – це означає 7 помножити на 7, це дорівнює 49. Тобто, нам треба порівняти 25, це ліва частина рівняння, і 49. Так. Давайте запишемо, що 25 не дорівнює 49. Тобто, це неправильна рівність. Є. Так, давайте перейдемо тепер до третього прикладу. Третього завдання. І так, перше ми маємо ліва частина 11 в квадраті. Чи 11 в другій степені, це означає 11 помножено на 11. 11 на 11 – це 121. Є. Так, другий крок. Давайте праву частину тепер порахуємо.
і так запишемо 9 в другій степені плюс 2 в другій степені плюс 6 в другій степені. Це дорівнює. Можна записати цей вираз таким чином. 9 помножено на 9 плюс 2 помножено на 2 плюс 6 помножено на 6. Дорівнює. Давайте з нової строчки, з нового рядка. 9 на 9 – це 81, плюс 2 на 2 – це 4, плюс 6 на 6 – 36. Дорівнює. Давайте спочатку зробимо додавання 4 плюс 36, тоді буде 81 плюс 4 плюс 36 – це 40. А 81 плюс 40 буде 121. Таким чином, давайте запишемо. Ліва частина у нас 11 в другій степені дорівнює 121. І права частина дорівнює 121. Тобто, тут рівність правильна. Давайте запишемо. Рівність правильно. Є. Так, давайте перейдемо тепер до розгляду четвертого завдання. І так, у нас 2 в третій степені плюс 3 в третій дорівнює 4 в третій. Треба визначити, так, чи так це, чи ні. Давайте спочатку обчислимо ліву частину цього рівняння. Запишемо. 2 в третій степені плюс 3 в третій степені дорівнює. 2 в третій – це означає, що 2 треба помножити на 2 і помножити на 2. Тобто степінь вказує на кількість множників, основного множника у записі. Тобто 3 рази по 2 треба перемножити. Плюс 3 в третій – це 3 помножено на 3 помножено на 3. Дорівнює. 2 на 2 – це 4 помножено на 2. Це ми першу пару перемножили. Плюс, а тут 3 на 3 буде 9, помножити на 3. Дорівнює. Так. 4 помножено на 2 – це 8. Плюс 9 помножити на 3 – це 27. 8 плюс 27 – це 35. Є. Це ми з вами порахували ліву частину. Давайте тепер порахуємо праву частину. Це 4 в третій степені. Або 4 в кубі. Це означає, цей запис означає, що 4 помножено на 4, помножити на 4 дорівнює. Так, із першої пари 4 помножити на 4 – це 16, помножити на 4 дорівнює. А 16 помножити на 4 – це буде 64. Таким чином запишемо ліва частина у нас. 2 в третій плюс 3 в третій – це ми знайшли дорівнює 35. Треба порівняти з правою частиною. 4 в третій – це 64. Рівність не відповідає дійсності. І так, неправильна рівність. Так. Таким чином, у нас запитувалось, серед рівностей знайди правильне. Давайте запишемо відповідь.
Відповідь така. Правильні у нас перша рівність, перше завдання і третє. І третє. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.